Їм пропозиція була на базі терапевтичного відділення створити денний стаціонар і хосписні ліжка, або ж, якщо вони захочуть, щоб у подальшому існувало терапевтичне відділення в такому статусі, як воно є, то гвардійська громада повинна дофінансовувати. Якщо брати до уваги реорганізацію вторинної ланки, яка відбувається на сьогоднішній день і має бути відбутися до 2020 року, якщо не відбудеться закриття цього відділення, держава не заключить договір з нашою лікарню про співпрацю. І тоді прийдеться закрити всю лікарню. Дуже низька кількість пацієнтів була пролікована, а з другої сторони на відділення для його функціонування було виділено 1 233 000 гривень. З них 850 тисяч пішло на заробітну плату з видатками і майже 300 тисяч пішло на комунальні послуги. Освітлення, вода, опалення та все інше. І майже 100 тисяч, це взагалі ніщо, пішло на харчування і на медикаменти.